Масштабні пожежі у Росії. Двоє людей загинули у Красноярському краї. Загалом згоріли 130 житлових будинків. Півтисячі людей залишилися без даху над головою. Надзвичайний стан влада запровадила одразу у трьох регіонах. Сильний вітер та суха трава сприяють швидкому поширенню вогню. Найбільше постраждало місто Канськ. Там лише на одній вулиці згоріли 15 будинків.